Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Дійсно, вітаємо Олега Саакяна, політолога. Пане Олеже, доброго дня. Ради бачити. Поговоримо про міжнародне і не тільки. І не тільки, і це важливо. Так, президент Володимир Зеленський неодмінно зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час форуму «Україна-2024. Незалежність». За словами пана Єрмака, український лідер вже провів низку зустрічей з представниками країн, які підтримують територіальну цілісність України та її суверенітет. Залишається тільки зустрітися нашому президенту з лідером Китаю. Але я впевнений, що це відбудеться. Бо навіть задекларована позиція Китаю, що він займає нейтральну позицію, вона передбачає. Бо ми бачили, скільки разів зустрічався кремлівський диктатор з лідером Китаю. Я думаю, що навіть для нейтральної позиції це дуже необхідно для того, щоб відбулася ця зустріч, і ми сподіваємося, що вона відбудеться. Пане Олеже, сподіваємося, що вона відбудеться. Перспектива, наскільки це далекосяжні плани? І головне питання, яке має бути на порядку денному, тому що Китай займає таку доволі обережно помірковану позицію. Ну, перш за все, я би відійшов би від моделі, коли зустрінуться, тому що ключове тут не зустрітися, ключове навколо чого. І сам момент зустрічі лідерів, це вже буде говорити про те, що щось змінилося в порядку денному, і Китай готовий займати проактивну нейтральну позицію, а не нейтральну позицію на словах, але при цьому допомагати Російській Федерації. Так, обмежено. Так, не допомагати Російській Федерації перемагати, але тим не менш підставляти їм плече в економічних, інноваційних, інших питаннях, де це найкритичніше для Росії. Китай діє сугубо прагматично в своїх інтересах, і ясно, що вони не відіграють роль геймченджера. Якби вони дійсно допомагали би Росії проактивно, то ми мали би абсолютно іншу ситуацію з точки зору спроможності російської. Вони тримають Росію в чорному тілі і допомагають виключно настільки, наскільки це вигідно самому Китаю. А Китаю велика війна не потрібна. Вони чітко зазначили, що в російсько-українській війні їх інтерес в тому, щоб цій війні не було ні переможців, ні переможених. І на словах територіальна цілісність України вони визнають суверенітет, але при цьому говорять, що українська криза, не визнаючи таким чином того, що це російська інтервенція на територію України і окупація території. Тому тут я би, знову ж таки, не стільки говорив би про сам момент зустрічі, скільки про те, що має бути сформований порядок денний. І тільки коли Китай змінить свою позицію, тоді така зустріч може відбутися. Під впливом яких обставин він це може зробити? Перш за все, це зміна китайсько-американських відносин, тому що Китай претендує на те, щоб бути визнаним як альтернативний полюс з іншого боку світової політики від недемократичного світу, називаємо так, неліберального, альтернативного, західноорієнтованому світу. І, в принципі, цей ярлик в певний момент вони отримали. Зустрічі Байдена з Сі Цзіньпіном відбувалися саме в такому річищі. Але паралельно з цим відбувається диверсифікація з Китаю, переведення підприємств західних до Індії, піднімається статус Індії як гравця від глобального півдня, що Китаю не дуже подобається. Бо як не західний лідер, Китай хотів сидіти на двох стільцях або, скажімо, мати півтори акції. З одного боку, як лідер недемократичного світу, але з іншого боку і від нейтральних країн глобального півдня мати свої півакції і таким чином бути трішечки більше над іншими гравцями і претендувати на те, щоб бути ключовим полюсом за своєю де-факто вагою. Ну, говорить про те, що це найбільша частина населення сконцентрована в його зоні впливу тощо. Тому зустріч Зеленського і Сі Цзіньпіна, вона залежить не стільки від китайсько-українських відносин, скільки від глобального контексту і глобальної ролі Китаю, наскільки вона їм вдається чи ні. Якщо ситуація почне хитатися для Сі Цзіньпіна, і йому треба буде підтвердити, що він нейтральний, то тоді ця зустріч відбудеться. Або у випадку, якщо Китай знайде якусь лазівку для того, щоб відіграти свою проактивну роль, підвищуючи свій статус. І тоді. Але в сьогоднішньому вигляді, коли це баражування приблизно в одному і тому самому статусі, без вистрибування ні в плюс, ані в мінус, Китаю це невигідно. Навіщо? Будь-яка зустріч з Україною передбачатиме якісь більш активні кроки. А вони, навпаки, намагаються уповільнитись і не робити нічого. Якщо була б можливість взагалі не рухатися, вони б цього не робили. Як в шахах. Так, а може є сенс тоді і нам не квапити події, і просто очікувати?
Чи це неправильно? Ми зацікавлені в тому, щоб Китай підключився у вигляді конструктивної сили, а не деструктивної. Тому з нашого боку, навпаки, весь час потрібно формувати цей порядок денний, весь час смикати міжнародних гравців і Китай з тим, що ну, з Путіним зустрілися, а коли з Україною? Окей, з Росією торгують, а що з Україною? Ми ж з вами не знаємо, що відбувається по закритому треку і не публічно. Але по кількості нарощення виробництва дронів в Україні, по багатьох інших позиціях ми можемо проідентифікувати, що очевидно, що китайський ринок не закритий для нас. Можливо, не пропорційно з Росією, але тим не менше якісь кроки, скажімо, і співпраці не на офіційному, не на публічному треку з Китаєм 100% відбуваються. Якщо можна, буквально крок в бік відійдемо. Дуже цікавить ваша думка, пане Олеже, з приводу того, чи можемо сказати, що Пекін витісняє Москву з Білорусі? Ось таке буде в мене питання. Можемо. І повернемось в наш фарватер. Як... Можемо. Єдине, що не витісняє, але зменшує роль Росії зараз, тому що це процес трішки ширший. Нам потрібно тоді ввести ще одну шахову дошку – це Північна Корея і взагалі Індо-Тихоокеанський регіон. Після того, як Путін здійснив низку візитів і перш за все в Північну Корею і почав надавати чутливі технології для Північної Кореї, в ракетній програмі, і вони отримали раніше ракети, ніж могли би отримати, є інформація, що вони можуть надавати супутникові технології, саме на це розраховує Кім Чен Ін. Це вкрай болісно було сприйнято Пекіном. Я тоді схилявся до того, що такий візит не міг відбутися без Пекіна, тому що якщо це так, то це мало би негативні наслідки. І зрештою, буквально за два тижні після цього візиту ціла низка китайських кроків продемонструвала, що таки Москва це зробила без узгодження з Пекіном. А в Китаї договір про союзництво з Північною Кореєю. Вони мають зобов'язання захищати їх. І якщо Північна Корея підіймає ставки, то відповідно, таким чином легітимізується більша мілітаризація Китаю, Південної Кореї, всіх інших союзників Сполучених Штатів. І це підвищує ризики для Китаю. А у випадку, не дай Боже, дестабілізації на Корейському півострові, то Китай стоїть на розтяжці. Вступатися за Північну Корею, коли вони здетонували цей процес, і тоді брати на себе війну, яку Китай не шукав. Або відмовити, сказавши, що це Північна Корея розпочала, а вони мають зобов'язання тільки захищати. І тоді її геополітична вага падає, і в регіоні відбувається посилення антикитайської коаліції. Тому Росія підняла ставки для Китаю, на що ми побачили по нафті, побачили по декількох інших кроках, і, зокрема, по контактах Білорусі і Китаю, зокрема по надсиланню китайських військ на навчання в Білорусь, зокрема по тому, що Лукашенко почав підіймати винищувачі на перехоплення шахедів. А зараз абсолютно логічно дійшло до того, що Лукашенко на території союзної держави союзними військами збиває союзний дрон. Ну, тобто оксиморон, але тим не менш Лукашенко тим самим демонструє, що в нього є певний простір, і він стосується саме російсько-української війни, де Китай, очевидно, не зацікавлений в розширений театр бойових дій, а Лукашенко намагається залишитись в траєкторії Франко, а не в траєкторії Муссоліні, якщо брати аналогіями 20-го століття. Історично. Йому не хочеться бути на тому ж ешафоті, де Путін, повішеним власним суспільством, а йому хочеться забезпечити собі гарантії персональної безпеки, принаймні. Через це, паралельно з цим, навчання, появи публічні, збиття, підняття авіації, зараз збиття шахеда, і я не вічний, я буду передавати владу. І це дуже класний меседж. Це все в пакеті йде для того, щоб забезпечити власну безпеку. Пам'ятаєте, коли ми ще жили в довоєнні часи і наставав там час новорічно-різдвяних канікул, ми говорили, давайте вже після свят. Зараз ми можемо провести ж такі паралелі з дипломатичного життя. Давайте після 5 листопада. 5 листопада вибори в Штатах. І всі, затамувавши подих, чекаємо, що ж там буде і як це позначиться на нашому майбутньому. Як це позначиться на взаємопідтримці Китаю, Росії, як буде поводити себе офіційний Пекін в залежності від того, хто переможе на виборах? Цікавинка в тому, що після одного свята завжди наступає інший, тому ця дата пересувається. І в випадку виборів в Сполучених Штатах, це не листопад навіть, а новообраний президент вступить в свої повноваження тільки в січні, тому там 20 січня можна плюс-мінус говорити. Тому там також перенесеться цей дедлайн. Але період після того, як завершаться вибори, звісно, це буде вже період певної визначеності
і коридору визначеності. Інша справа, що ключові ризики з ним пов'язані не стільки з зовнішньою політикою, скільки з внутрішньою політикою в Сполучених Штатах. У випадку обрання Трампа висока вергідність інституційної кризи в Штатах. Те, що ми бачили по Конгресу, це така собі демо-версія того, що ми зможемо побачити по Пентагону, Держдепу, по іншим структурам. А у випадку обрання Камали є серйозні ризики складної передачі влади. Не дивлячись те, що це від Байдена до Камали, але тим не менше найбільш радикальна частина виборців Трампа, трампістів, вони не декларують зараз і не демонструють здатності сприйняти поразку свого кандидата. Цілком вірогідно, що вони будуть підіймати ставки і говорити про те, що в них вдруге намагаються вкрасти перемогу, бо вони переконані, що минулого разу її вкрали, і можуть піти на радикальні способи захисту. І демою версію цього це було захоплення Капітолію. Тому нам потрібно готуватися до того, що поза тим, хто би не був кандидатами, є відчутні ризики того, що Сполучені Штати можуть поглинутись у власні внутрішні проблеми на місяці, скажімо, це так дуже м'яко кажучи, до півроку. Другий момент з приводу кандидатів. Ясно, що наразі фортуна повернулася до пані Камали. І з Трампом трапилася дуже класична хрестоматійна ситуація політтехнологічна, але за дуже нехарактерних обставин. Він фальшстартанув виборчу кампанію. Причому не сам і не його штаб, вони зробили все правильно. Але просто під час виборчої кампанії старт перенісся. І тим, що відбулася заміна в команді демократів. І таким чином Камала ще рухається в інерції старту виборчої кампанії, в неї ще поштовх нею рухає. Ну, умовна аналогія з плаванням, коли ви від тумбочки відштовхнулися, зайшли під воду, і ви йдете по інерції, і вам не потрібно винирювати. Навпаки, навіть дистанція, на якій ви маєте винирнути. От цією дистанцією є 10 вересня у випадку, якщо відбудуться дебати. І після цього ви вже починаєте грести руками, вам потрібно повітря захопити. От тут ми дізнаємо, чи пані Камала дійсно є борцем, який здатний з тією самою швидкістю рухатися в цьому запливі. Але до цього моменту вона йде по траєкторії інерційній. І Трампу ні за що вхопитися. Бо будь-які нападки персональні на неї одразу віддають расизмом, мізогінією. Ну, тобто, куди не кинь. А вона не робить жодних рухів, вона не дає жодних підстав, щоб за якісь її кроки, її слова вхопитися. І тому зараз фортуна ясно на її боці. Але що буде в вересні, отут от відкриється, скажімо, вже дійсно боротьба. Хоча для Трампа тепер все по принципу Парето. В нього вже тепер 80% зусиль треба докладати, щоб набрати 20% результату. Він свої 20% зусиль, 80% результату отримав вже. А ми зараз перейдемо до іншої теми. Буквально коротке уточнення з приводу Трампа. А чи не поспішив він відчути себе переможцем на певному етапі? Поспішив. І я думаю, що перше – це переможцем. Друге – це замах на нього. Саме на етапі заміни кандидата від демократів він зіграв злий жарт. Нічого більш яскравого, емоційнішого не відбудеться в цій виборчій кампанії. Це фактично була, знову ж таки, фальстартанута кульмінація виборчої кампанії і, знову ж таки, не зусиллями його штабу, ну, принаймні, якщо ми не беремо якісь конспірологічні версії, і яка була перебита, навпаки, кульмінаційним стартом в таборі демократів. Для нас обидва кандидати наразі є важливими, обидві команди важливими, треба пропрацьовувати з ними всіма свою діяльність, свій порядок денний. Я думаю, що ініціатива, яка була озвучена Зеленським під час прес-конференції, на жаль, через цілу скандальний шлейф її, вона була дерозфокусована, тобто пішла з фокусу суспільства, дуже важливо, що Зеленський говорив про план перемоги, тобто не мирний план, не компроміси, ні щось інше, а акцентація саме на перемозі і те, що він буде покладений Байдену і кандидатом в президенти. Ясно, що ніхто перед ними плани Генштабу класти не буде, ну це зрозуміло, я думаю, будь-кому. Але те, що це покласти певний план, певну візію, простий, зрозумілий для кандидатів, це дуже правильно з тим, що це встановлює контакти. Ну, тобто ми ще раз фактично нав'язуємо контакти. Друге, ми ідентифікуємо, хто в командах буде відповідальний. І залежить від інтелектуальної і статусності цих людей, їх включеності, їх ролі всередині команди, ваги, ми розуміємо, наскільки це питання є пріоритетним. Тобто ми вже ще до завершення виборчої кампанії розуміємо, наскільки серйозно ставляться. І три моменти. Ми інсталюємо порядок денний перемоги, розмови про перемогу з обома командами кандидатів. А це дуже-дуже добре з точки зору задавання свого наративу в розрізі саме внутрішньої американської політики.
Пане Олеже, давайте трохи розширимо, додамо ще одну географічну точку і поставлю питання. Досягли суттєвого прогресу Україна та Велика Британія. Провели другий раунд переговорів щодо підписання угоди про перехід до сильнішого та більш глибокого партнерства, повідомили в Офісі президента. Там зазначають, ці перемовини продемонстрували близькість пріоритетів співпраці між державами та спільність цінностей. Делегації обговорили подальші кроки взаємодії та затвердили графік наступних етапів переговорів. Отже, маємо, я до чого веду, ось цю третю географічну точку, і ми отримуємо трикутник Київ, Вашингтон, Лондон. Можливо, я спрощую, можливо, десь, знаєте, місцями сплющую, але все ж я вас попрошу прописати, які ролі виконують три столиці зараз. Ось в нашій історії безумовно. Я би не зводив би все до трьох столиць, але сказав би, що є три табори, скажімо, в рамках одного великого, три групи. Є Україна і країни, які вихідці з під радянського, російського впливу, і, відповідно, країни, які солідарні з нами. Це навіть не про рішучих, це от країни, які розуміють ці загрози для себе, прикордонні. Є друга коаліція, коаліція рішучих. Це країни, які розуміють в європейському просторі всі загрози від Росії і налаштовані рішучіше, ніж загальна середня по палаті. Це Британія, це нині Франція доєдналася, це скандинавські країни традиційно, це частина Центральної Європи, які туди відносяться. І є Сполучені Штати, і за ними коаліція підтримки України. І це самі Сполучені Штати, це Німеччина, це частина інших країн, як Європи, так і не Європи, фактично, які входять в коаліцію «Рамштайн», за мінусом тих, хто з нами поруч плечем до плеча, і тими, хто готовий на першій лінії подавати нам снаряди. І Британія є неформальним лідером саме цієї коаліції рішучих. І тому вони йдуть завжди на крок трішечки попереду в підтримці України. Ба більше, у Британії свій зуб з Росією давній. І ясно, що тут є своя стратегія поведінки з приводу Росії, мінімізації її впливів, зокрема, за рахунок того, що те, що мало в нас говорять, британські впливи будуються на морській стратегії, це морська держава. І торгівельні шляхи для них вкрай важливі. І правила дотримання міжнародних правил торгівлі так само. А Росія фактично перетворюється в силу деструкції, яка підтримує і тих, хто зриває міжнародну торгівлю. Хусіти обстрілює, до того саме Лі, інші. Росія сама порушує правила міжнародної морської торгівлі. І плюс Росії достатньо сильний флот на різних океанах. І, відповідно, Росія відіграє значну і мілітарну силу, якою вона посилює якраз ці деструктивні сили, ну, темну сторону, скажімо, міжнародної морської торгівлі. Вже не говорячи про те, що найбільша битва за торгівельні шляхи сучасності, вона розвертається вже і десь до середини цього століття в повний зріст повстане перед нами. Це битва за Арктику і, відповідно, нові торгівельні шляхи там. Тепер розуміємо, як це співвідноситься з доктриною і стратегією розвитку впливів самої Британії. Тому є їх персональний розріз не за красиві очі українські, але і через свій власний інтерес. І третій важливий момент для Британії – це має і культурне значення. Для Британії наш регіон, для їх еліти, інтелігенції, він присутній на їх ментальній мапі світу. Вони знають, де це, вони знають, що це, бо дивлячись на, читаючи твори Байрона, вони знають, що таке розтягнутися тонкою червоною лінією. Вони знають, де балаклава, вона в них існує, в їх історіографії. Вони мають цілу низку сторінок своєї історії, пов'язаної з Кримськими війнами, з Чорним морем, з античним світом і його чорноморською частиною. Все це відомо їх інтелігенції. Їм розповідати, що таке Україна, що таке Росія, не потрібно. Пам'ятаємо, як до повномасштабного вторгнення Росії, чий військовий корабель проходив, ігноруючи російське попередження, по українським територіальним водам Криму. Британський корабель. Ну і багато інших моментів, не буду зараз в цьому зупинятися. Тому з Британією не дарма йде мова, і це їх формулювання про сторічний союз Британії-України. Вони розглядають нас як партнерів надовго. А для нас Британія є найоптимальнішим партнером серед західних країн саме через спільність інтересів, через мінімальну кількість
конфліктних і конкурентних точок дотику. З Британією якраз у нас там територіальних спорів нема, геополітичних амбіцій, там, на відміну від Сполучених Штатів, того, що нема, тут це простіше достатньо. І плюс Британія виступає важковаговиком клубу європейських монархій. І тоді ми розуміємо, чому, наприклад, скандинавські країни також відносяться до клубу рішучих. Ну і натякну, що варто інколи дивитися ще й на кроки Норвегії. Це також дуже непересічна країна. А якщо ми вже говоримо про Британію, ось це рішення, яке зараз так обговорюється в закордонних ЗМІ, зокрема видання «Телеграф», про те, що «Шторм Шедов» можуть таки літати, і Британія в цьому не бачить нічого поганого. Як це може вплинути на подальшу співпрацю з Вашингтоном? Тому що в Вашингтоні навпаки занепокоєні і вбачають в цьому ескалацію. Британці не вбачають таких ризиків. Якби все залежало від британців, ми б давно вже їх мали і били би по території Росії з повним дозволом. Але є союзницькі відносини, вони ж працюють в обидва боки. Це і узгоджує ваші кроки по захисту, але це, і узгоджує ваші кроки по підняття. Це коли ми говоримо про цивілізовані країни, коли говоримо про такі... Ні, російські, ОДКБ і все інше, це ж не союзницьке об'єднання. Це країни, які пішли просто прикрасами в імперську корону Москви, захищаючись від неї. Ну, тобто всі країни, які там опинилися в союзах з Росією, вони захищаються з допомогою цих союзів від Росії. Тому що вони розуміли, що Росія може всім їм зробити боляче. Ну, тільки що в російських союзах завжди вхід безкоштовний, вихід завжди платний. Всі інші союзи навпаки працюють так, що виставляють вам вимоги. Ну, навіть просто банально, ми знаємо з вами, всі найкращі клуби, всі найкращі заклади, всі найкращі спортивні заклади, в них завжди є ценз. Ну, тобто ви маєте відповідати чомусь. Правда. А якщо немає жодного цензу, якщо немає жодних умов, то тоді, вибачте, це налівайки якісь, і це заклади низького штибу, тому що там навпаки всі хочуть загристи з вулиці. Ну, от в цьому і різниця між НАТО, наприклад, і ОДКБ. Але повертаючись до Британії і союзницьких відносин, у них з Сполученими Штатами є ціла низка узгоджених політик безпекових. І відповідно, так само, як, наприклад, Росія підняла ставки, допомагаючи Кореї, а вигрібає за це Китай, приблизно та сама модель може від зворотнього, але бути розповсюджена на країни НАТО. Якщо одна з країн робить якийсь рішучий крок, все одно наслідки від цього підвищуються для всіх інших. Нервувати будуть всі. І Сполучені Штати обмежують своїм рівнем рішучості загальне по палаті Західної коаліції в тих кроках, де від штатів формально не залежить, або де можна розхитати позицію, це робиться. Пам'ятаємо, як реалізовувалась коаліція танкова. Угу. Давайте танки Штати. Ні, Німеччина, ні, Леопарди, ні, тільки якщо Штати, тільки якщо інші Штати, ні, ми не дамо. І зрештою Франція пішла на крок, дала нам так звані колісні танки, що є не більше, ніж БМП з гарматою 120-го калібру, але назвали це танками. Чому? Бо Британія одразу ж, не пройшло буквально і тижня, і каже, ну раз Франція дає танки, ну, Бог з ним, колісні, ну ми дамо нормальні гусеничні танки, вже справжні. І відповідно це підтисло Сполучені Штати, підтисло Німеччину то, що робити це. Те саме по коаліції літакові. Це ж неодноразово реалізовувалось. І зараз Штати, припускаю, що стали дуже жорстко проти цих ударів, тому що вони не хочуть повторення цього прецеденту, коли створюється коаліція вже тиску, і відповідно Штатам приходиться йти на поводу. Вони зараз демонструють, що ні, так не буде повторюватись весь час. І з іншого боку, позитивна інтерпретація цього може бути в тому, що Штати можуть і просто грати зараз таку роль, що це ж не ми, це ж дивіться, от всі вже, і перед обличчям Китаю, Росії, демонструвати, що не вони підіймають ставки, а вони вимушено реагують, тому що без них зараз ставки піднімуть. Бо остання теза, російсько-український театр бойових дій має пряму конвертацію в ситуацію в Індотихоканському регіоні. І Китай завжди бачить в Росії потенційно себе і можливі кроки по Китаю. І тому Сполучені Штати всі кроки, які вони роблять по підтримці України в протистоянні російсько-українському, співміряють з тим, як вони відіб'ються на балансу сил і на їх стратегії безпекові по Індотихоканському регіону. І це часто є раціональним елементом, який потім упаковується в страхи, в якісь інші обмеження, червоні лінії, які варто враховувати завжди при аналізі кроків штатів по нашому європейському театру. Ви знаєте, от слухаючи вас, дуже ви цікаво все це проговорюєте, і в мене тільки єдине виникає питання. А чому не можна було конкурувати між собою країнами, не доводячи світ до воєн? Чому це не можна було робити в мирний шлях?
мирним шляхом, інтелектуальним. Боюся, на це шукав відповідь ще Дарвін, а до нього античні філософи. Це людська природа. Завжди будь-яке добро існує тільки, коли проявляється зло. І чим більше ви переконані в тому, що кінець історії за Фукуямою настав, коли він ще був молодий і красивий, написав свою книгу, в це повірили дуже багато хто, то тим більше ви спонукаєте концентрацію зла на іншому кінці, тих, хто хоче реваншувати. І тому взагалі дуже небезпечна думка про те, що все хороше попереду, і взагалі все погане залишається вчора. Ви тим самим самі створюєте для себе сліпу зону, в якій концентруються сили зла. І тому завжди є от Росія, завжди знайдеться Північна Корея, завжди знайдеться хтось, хто програв за цими правилами гри, які забезпечують прогнозованість, і які кажуть, ні, ми перевернемо цю шахову дошку, і ми зараз грубою силою спробуємо реваншувати для того, щоб нас визнали в тому статусі, на якому ми відповідаємо, а який ми хочемо, щоб за нами був. Це людська природа. Тому, на жаль, конкуренція завжди матиме і сторону кримінально, незаконно, терористично і далі по списку всього того темного, що тоїть в собі людська душа. Олеже, дякуємо за цю цікаву і важливу розмову. У нас, як завжди, ще купа питань. І ми їх знов-таки переносимо на наш наступний ефір. Олекса Акян, політолог, був гостем цієї ефірної години.